Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Smile Auto. Сьогодні така, скажімо, тема не зовсім автомобільна, але, скажімо, тут теж можна віднести до аксесуарів для авто даний огляд. Останнім часом робив під замовлення так звані обкладинки для документів і зажими для грошей одноклубникам з Меган-клубу. Деякі варіанти робив тут у нас у Львові знайомим, друзям. Відповідно, на фото не завжди можна гарно показати вмістимість наповнення даної обкладинки для документів. Тому вирішив зняти відео, щоб все детальніше вам показати. Отже, маємо зажим для грошей і так звана обкладинка для документів чи портмоне, кому як зручніше. Давайте розпочнемо. Ви бачите індивідуальний принт. З однієї сторони хокеїст, з іншої футболіст. Це вже побажання замовника було. Даний варіант є трошки товстіший, ніж інші, тому що має кишеньку під ключ-карту. Ви бачите, як вона розміщена. І відповідно, скажімо так, трошки грубший. Далі по наповненню. Ви бачите, маємо тут дисконтна картка, тут посвідчення водія, тут маємо техпаспорт авто, дисконтна картка Сільпо, фішка, ну і, як я вже сказав, ключ карти. Ось такий мінімальний набір. Скажімо, зручно, коли не потрібно великого гаманця. За собою, документи під рукою. Можна, звісно, і сюди якісь купюри теж запхати. Наступний варіант – це є зажим для грошей. Він не такий місткий, але він, бачите, дуже тоненький. Тут кріпиться магніт. Магніт є з однієї, з іншої сторони. Він так от вжимається. Тут вже є одна кишенька з ламінацією. Одна звичайна кишенька бокова, і на зовнішній стороні теж маємо кишеньку під картку. Купюр, бачите, багато я не запахав, але ось є. Так виглядає. Зараз вам ще покажу, продемонструю трошки інші варіанти принтів, кольори, щоб ви могли побачити. Ось, наприклад, обкладинка для документів. Колір «Морська хвиля». Дуже класно, ефектно виглядає. Такий от принт теж інший. Ще один варіант. Меган. Чорний колір. Також з відділом під ключ карту. Отак. Це у нас Меган Клуб Україна. Ми бачимо теж відділ під ключ карту. І трошки інший колір. І знову ж таки. Інший колір, без відділення, звичайна ламінація. Це вже індивідуальний варіант замовника з відділом під ключ-карту. І ось цей варіант для себе зробив з логотипом, з гербом футбольного клубу «Карпати». Теж звичайна ламінація. Ось можете детальніше оглянути якість швів. Матеріал доволі приємний на дотик. Поки що не було ніяких зауважень. Досить добре носиться. Так як довго працюю з даним виробником уже по інших сферах. Це обкладинки, що також роблю з ними чохли для планшетів. Дуже класний матеріал. Ось такі є можливості, варіанти. Нагадую, що принт може бути ваш. Жодних, якби, немає практично обмежень. Головне, щоб малюнок нормально нанісся. От бачите, на світлих тонах ми можемо бачити, що виходить принт більш такий яскравий. На темних він теж доволі замітний, але, скажімо, от для порівняння. Всіх, кого зацікавила дана тема, можете писати мені в приватні. Також відповім вам без проблем. І кого цікавить
виготовлення даного портмоне, обкладинки, теж пишіть, контактуйте зі мною. Наразі всім па-па, до нових зустрічей у відео. Кому сподобалось, ставте палець вгору.